В музеї західного і східного мистецтва розпочалась виставка старовинних копій картин відомих світових художників, таких як Рембрандт, Рубенс, Ван Дейк. Ще з античних часів копіювання було дуже розвиненим напрямом живопису у Європі. Тому серед експонатів музею є досить велика кількість саме копій робіт. Як-то почала гуляти інформація там по Фейсбукам, в СМІ, що в музеях вже давно нет оригіналу, все давно вже вивезено, украдено і висять тільки копії. Ми сказали: "Ребята, да, у нас є копії, ну які?" Експозиція виставки налічує понад 30 копій, які протягом останнього року були відреставровані в Одесі. Реставратори навіть не стримують емоцій, бо ними була проведена досить скрупульозна та відповідальна робота над шедеврами. І всі можуть з цим хоч чуть-чуть познайомитися, чуть-чуть окунутися в цей прекрасний мир. Це настільки, знаєте, це мурашки по кожі просто. Це настільки високий рівень і степень качества. Це настільки глибоко і настільки невероятно, що просто, дивіться, наслаждайтесь і питайтесь навчитися думати як майстра. Головним завданням усіх копіїстів було повне відтворення манери майстра, його техніки. Вони намагались передати ту саму емоцію та ситуацію, яка була зображена на оригіналі. Саме тому досить часто не залишали свій підпис на картині. Во-первых, конечно же, цель любого копіїста максимально передати оригінал, максимально. Но если мы возьмём, например, вот эту картину, вот снятие с листа, в оригинале там один гвоздь, здесь два почему-то. Я не знаю, что хотел сказать автор. И в некоторых даже случаях там указаны имена создателей копий, что вообще очень удачно для искусствоведа, потому что установить автора копии сложно. Одна з найдорожчих копій, яка знаходиться у колекції, картина, на якій зображена Марія Магдалена. Копія цієї картини написана ще у 18 сторіччі. Оригінал же згорів у 1945 році у місті Дрезден. Саме ця картина дає змогу відчути, наскільки важливо берегти роботи копіїстів. Это мастера копировали мастеров, понимаете? Они учились думать как мастера. Они почему и стали мастерами потом, потому что это все выдающиеся художники делали эти копии. Багатьом з картин, які представлені на експозиції, більше 200 років. Деякі з робіт дійсно дивом збереглись до сьогодні, бо понад два сторіччя вони просто пролежали у сховищах. А деякі з них навіть належали до приватних колекцій. Самые ранние копии порядка 400 лет, самые поздние порядка 200. Они уже самой истории заслужили уважительное к себе отношение. Кроме того, ведь все эти картины, оригиналы, были раньше не в музеях, потому что музеев не было. Они находились во дворцах правителей. На выставке представлены досить рідкісні картины, деякі з яких залишились в одному екземплярі, бо оригінал був втрачений. Експозиція триватиме ще місяць. Після виставки роботи повернуться у сховища, а ось коли їх дістануть звідти наступного разу, достеменно невідомо.